дівчина фотографує, фотографуйте, фотографуйте. Бачите, ось тут дивіться, які ями є, тут ніхто їх не залатає. А там іде відмивання грошей. А Яню мав плитку, яку Радзієвський зняв, зараз її поставлять і хочемо буде мати в кишені гроші. Отак. От я вам сказала інформацію. Ви знаєте, коли вже тут вся дорога, бачите, відповідно.